Вы в своем видеоблоге написали о том, что в подобных ситуациях, как с убийством мальчика, работники министерства будут делать все для того, чтобы друг друга защитить. Почему вы так считаете? Власне, я так вважаю, спираючись на попередній досвід подібних випадків, коли співробітники поліції України грубо порушували закон і після цього не несли жодної відповідальності. Я наводив як приклад справу Катерини Гандзюк, свою справу Ірини Ноздровської. І, на жаль, я впевнений, що ця історія також не стане винятком. Можливо, ці поліцейські якийсь термін побудуть під вартою, але я дуже скептично ставлюсь до ймовірності винесення їм обвинувального вироку, тому що, принаймні, по першим новинам щодо проведення слідчих дій стає зрозуміло, що цих поліцейських, грубо кажучи, будуть намагатись відмазати. Глава полиции Киевской области Ценов, который сегодня подал рапорт на увольнение, сказал, что после такого случая он готов ехать в ООС, на что князь в свою очередь согласился. Правильно ли я понимаю, что сегодня воевать против Российской Федерации на востоке нашей страны – это такое себе наказание? Власне, насправді ситуація з цим рапортом, вона дуже дивна, тому що нам розповіли про те, що він подав рапорт про звільнення, потім виявилося, що це був рапорт не про звільнення, а про відсторонення. Князєв спочатку сказав, що звільняє цього поліцейського, потім виявилося, що відсторонив, а потім з'ясувалося, що навіть не відсторонив, а що вони будуть направляти його в зону проведення операції Об'єднаних сил, тобто, по суті, на лінію фронту, або, може, за лінією фронту з нашої сторони, там, де відбуваються сьогодні бої з російськими окупантами. І це дуже дивна позиція, як на мене, тому що вона дійсно може вказувати на те, що поліцейські сприймають службу в лавах Збройних сил або службу в лавах інших силових підрозділів на сході України як щось таке, де можна відбути покарання. Це абсолютно російський підхід. Насправді, російське ставлення до війни за свою батьківщину. У нас немає штрафних батальйонів, я хотів би відкрити очі поліцейським, як це було при Совєтському Союзі. І я гадаю, що такі вислови, вони взагалі поплюжать пам'ять всіх, хто воював за нашу незалежність, за нашу країну. І більш доречно було би, щоб оцінку цим висловам надали ветерани, власне, російсько-української війни. Але мене, як громадянина України, таке ставлення до захисту нашей державы від российских оккупантов надзвычайно обурює. И последнее, что еще хотели у вас спросить. Сегодня стало известно, что все 5 обвиняемых в совершении покушения на Екатерину Гандзюк признали вину и пошли на сделку со следствием. Вот что вы думаете по этому поводу и как вы думаете, увидим ли мы в ближайшее время на скамье подсудимых все-таки заказчиков этого ужасного убийства? Якщо ми говоримо про замовників, то один з 3 замовників вже перебуває на лаві підсудних, але він не відсторонений від посади голови обласної ради, він перебуває на волі. Це Владислав Мальгер, член партії «Батьківщина», а ще 2 представників блоку Петра Порошенка, Євген Рищук та Андрій Гордєєв, вони так і не стали підозрюваними. Я не можу судити, навіть не судити, а прогнозувати, чи будуть ці люди на лаві підсудних, але ця історія, вона стане індикатором для нової влади, як і, власне, історії з нападами на інших активістів, в тому числі і на Віталія Устименка, на Михайла Кузаконя, Григорія Козьму, напади на мене, інші справи, які зараз також розслідуються в СБУ. І якщо новопризначений заступник голови Служби безпеки України Іван Баканов, який є представником команди Зеленського, і сам Зеленський будуть зацікавлені в тому, щоб дійсно покарати винних, а я хотів би нагадати, що Зеленський свого часу у Порошенка питав, а коли ж будуть сидіти вбивці Каті Гандзюк? І це питання зараз треба адресувати йому. Так от, якщо ці люди будуть зацікавлені в тому, щоб покарати винних, то вони зроблять усе для того, щоб винні дійсно несли відповідальність за свої вчинки. Я думаю, що найближчі місяці або навіть тижні нам уже покажуть, чи збирається дійсно новообраний президент бути новим президентом, чи він буде повторювати традиції старого.